Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про можливе повернення легендарного легіонера УПЛ, чи продасть Динамо Бєсєдіна, які клуби будуть боротися за Мудрика та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу нагадати, що в мене також є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол, а також пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання залишу у закріпленому коментарі. Колишній хавбек Металіста та Шахтаря може знову спробувати свої сили у чемпіонаті України. Мова йде про бразильця Тайсона. Як повідомляє Sport.ua, лідер УПЛ зацікавлений у поверненні 34-річного бразильця в Україну. СК «Дніпро-1» спробує вже взимку оформити трансфер Тайсона, який втратив місце в основі «Інтернаціоналя». Бразилець має гарні стосунки з Євгенієм Красніковим, який раніше працював в «Металісті», а зараз – спортивним директором СК «Дніпро-1». Угода Тайсона з бразильським клубом розрахована до 30 червня, але сторони можуть достроково припинити співпрацю. Однак Тайсон поки не вирішив, чи готовий повернутися в УПЛ, зважаючи на війну. І якось на початку сезону я вже говорив про цей трансфер, коли були новини про те, що Тайсон хоче покинути «Інтернаціональ», тому що в нього немає постійної ігрової практики. Але якщо тоді був один фактор, щоб повернутися до УПЛ, це Євгеній Красніков, то зараз цих факторів трошки більше, тому що Дніпро-1 посідає перше місце у чемпіонаті України і має всі шанси, щоб посісти у підсумку перше місце і грати у Лізі Чемпіонів. Ну і до того ж вони грають у Єврокубках. А це, так би мовити, додає рейтингу для клубу. До того ж, десь рік тому було багато новин, що Тайсон може перейти до Металіста влітку 2022 року. Але, як бачимо, цього не трапилось, бо почалася в країні війна. Форвард «Динамо» Артем Бєсєдін взимку може змінити клубну прописку. Про це повідомляє видання «Динамо Манія». За інформацією джерела, минулого літа одразу три клуби цікавились послугами нападника киян. Йдеться про турецьке «Кисимпашу» та «Сіваспор», а також азербайджанський «Карабах». Попри невдалий сезон для Артема, один асист у 18 матчах, цей інтерес досі зберігається. Контракт Бєсєдіна з «Динамо» чинний до 31 грудня 2024 року. «Трансфермаркт» оцінює його у 2 мільйони євро, а Луческу – у 20 мільйонів євро. І насправді немає нічого дивного, що їм цікавляться турецькі клуби, серед яких «Сіваспор», який грає у Єврокубках, бо Бєсєдін насправді талановитий гравець. Але те, як його використовують у «Динамо», як на мене, це неправильно. І, можливо, турецькі клуби розуміють, що зараз, коли його неправильно використовують і він мало забиває, то його можна придбати за невеликі кошти. А тому чого б не спробувати придбати перспективного нападника? Хоча, якщо він все ж таки перейде до іншого клубу і не заграє там знову, то питання стосовно його талановитості та перспективності буде закрито. Артем Довбик не збирається підписувати новий контракт. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Попри бажання Дніпра-1, Артем досі не дає згоди на продовження контракту, який спливає за рік. Клуб готовий повторити фінансові умови, які гравцю пропонують в Європі. Але форвард у своїх намірах непохитний. Він хоче спробувати себе в одному з топ-чемпіонатів. Шанс, що керівництво розглядатиме варіант з продажем взимку, невеликий, адже Довбик – це головний козир у боротьбі за чемпіонство. Я вже говорив про це у минулому відео і знову скажу, що найкращий варіант і для Довбика, і для Дніпра-1 – це продовжити контракт на півроку, щоб влітку в нього не залишалось півроку контракту і його прийшлось продавати за 2-3 мільйони, а так, щоб в нього влітку залишалось контракту або хоча б рік, або півтора. І до цього продовження контракту Дніпро-1 повинен пообіцяти, що він все ж таки відпустить його влітку. Ну і, звичайно, продовжуємо говорити про Михайла Мудрика, тому що про нього, як завжди, багато новин. Італійський журналіст Фабріціо Романо видав нову інформацію щодо можливого продажу вінгра Шахтаря Михайла Мудрика. За його інформацією, гірники оцінюють футболіста у 100 мільйонів євро. «Я розумію ґрунт. Шахтар апелює до прикладів інших гравців на цій позиції, за яких заплатили 70, 80, 90 мільйонів євро. І, можливо, Мудрик дійсно кращий за них. На мою думку, чесною цифрою є 60-65 мільйонів євро з можливістю зростання до 80 мільйонів за рахунок включення бонусів», – розповів Романо.
Також, що цікаво, у інтерв'ю для влади Зінченка був коментар Неймара, який сказав, що вони скоро зустрінуться. Можливо, це натяк на те, що ПСЖ також працює над цим трансфером. Але окрім ПСЖ та Арсеналу, за повідомленням Manchester United News, червоні дьяволи також вмикаються в боротьбу за нашого талановитого вінгера. Головний тренер емірацького Аль-Айну Сергій Ребров прибув до Києва і, можливо, з візитом до УАФ. Це перше для Сергія відвідування України з моменту повномасштабного вторгнення. При цьому, як повідомляє Брутальний футбол, Ребров зустрічався з людьми з УАФ. І враховуючи цей факт, а також той факт, що в нього погані результати з Аль-Айном у чемпіонаті, то, можливо, мова йде про те, щоб очолити національну збірну України. Хоча з іншого боку, до України повернувся Андрій Ярмоленко, який є гравцем Аль-Айну, а тому, можливо, просто Ребров та Ярмоленко вирішили повернутися додому на вихідні. Півзахисник Аталанти Руслан Маліновський може продовжити кар'єру в чемпіонаті Франції. Минулого літа провансальці вже намагалися домовитися про трансфер українця, але клуби так і не змогли досягти консенсусу. За інформацією французького видання L'Équipe, Марсель хоче знову допомогти Маліновському з ігровою практикою. Взимку французи знову спробують підписати 29-річного гравця. Цього разу клуб буде працювати старанніше, адже в Маліновському бачать заміну для Аміна Аріта. Марокканець порвав хрестоподібні зв'язки і вилетів до кінця сезону. У цьому сезоні Маліновський 14 разів виходив на поле в матчах за Аталанту, але зіграв лише 538 хвилин, бо переважно виходив на заміну. Колишній тренер національної збірної України Андрій Шевченко може поборотися за дуже цікаву спортивну посаду. Колишній тренер італійської Дженуа Андрій Шевченко може стати президентом Національного олімпійського комітету України. За інформацією джерела, у боротьбу Вадима Гуцайта та Жана Беленюка за пост президента НОК несподівано може втрутитись третій претендент – Андрій Шевченко. Раніше із боротьби за пост президента НОК вибула титулована українська біатлоністка Олена Білосюк. Взагалі складається таке враження, що Шевченка просто намагаються поставити на якусь велику спортивну посаду. Тобто зараз через ЗМІ просто запускають якісь чутки і дивляться на реакцію любителів футболу та просто взагалі інших людей. І насправді, як на мене, в цьому немає нічого поганого, бо Шевченко дуже відома людина, він є володарем золотого м'яча, його знає увесь світ, а тому він може принести багато користі, якщо він буде очолювати або Українську асоціацію футболу, або Олімпійський комітет. Колишній гравець-металіст, який зараз грає за Дніпро-1 на правах оренди, підпише з дніпрянами повноцінний контракт. Як стало відомо fkdnipro.com, Едуард Сарапій найближчим часом підпише контракт із дніпровським клубом терміном на 3 роки. Договір почне діяти з 1 січня 2023 року. Також, продовжуючи тему про відносини та трансфери між металістом та Дніпром-1, то за повідомленням бразильських ЗМІ повідомляється, що Матеус Пейшото, який грав на правах оренди за Сіару, повертається до металіста. І навряд чи Пейшото буде грати за металіст, тому що тут є багато причин, і одна з головних з них – металіст просто не зможе платити такі гроші, як він платив йому у першій лізі. Але, скоріш за все, він піде тим самим шляхом, як і багато функціонерів та гравців металіста, які відправились до Дніпра-1, і в цьому немає нічого поганого, тому що Дніпро-1 зараз може втратити Довбика, який хоче покинути клуб. А тому це буде пряма заміна Довбику, який, як на мене, схожий за своїм, так би мовити, профайлом. Ну і до того ж, Дніпро-1 може нормальну зарплату платити. Ну і також важливо, що Дніпро-1 ще грає у Єврокубках, а це означає, що вони зіграють за кордоном як мінімум 2 матчі. Ну і сьогодні трошки поговоримо про футбол з топ-чемпіонатів, а саме про витівки Кріштіану Роналду. Почну з того, що Роналду дуже жорстко проїхався по менеджменту Манчестер Юнайтед. Керівництво намагалося змусити мене піти з клубу. Не лише головний тренер, а й інші співробітники. Я почував себе зрадженим. У мене було відчуття, що деякі люди не хотіли бачити мене тут не лише цього, а й минулого сезону. З мене ніби зробили чорну овечку. При цьому я не бачив довкола ніякої еволюції з того часу, як пішов сер Алекс. Прогресу нуль. Тен Хаг, я не поважаю його, оскільки він не виявляє поваги до мене. Якщо до мене немає респекту, то й від мене його не буде. Також, що схоже, він сказав і про Ральфа Рагніка, колишнього тренера Манчестер Юнайтед, і додав, що він взагалі не тренер і взагалі не чув про такого спеціаліста.
Тому в клубі зараз думають про розірвання контракту, але якщо португалець не вимагатиме виплати залишку зарплати. Від себе хочу додати, що, як на мене, Кріштіану Роналду частково прав, бо кадрова політика Манчестер Юнайтед просто жахлива в останні роки, але це й стосується і того, що вони вирішили підписати самого Кріштіану Роналду. Бо, як на мене, підписувати такого гравця, як Роналду, повинен дуже впевнений клуб, який впевнено виступає у себе в чемпіонаті, ну і бажано, щоб впевнено виступав у Єврокубках. І насправді таких клубів небагато, але є два варіанти – це або Баварія, або ПСЖ. І вже за повідомленням ЗМІ пишуть про те, що його агент вже веде перемовини з цими клубами. Але, скоріш за все, це просто чутки з недостовірних джерел. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!